я залюбила пісню. А на цьому полі два козаки вбито. Над багатим сином висока молила на силу той. Поясні цьому Яремі, що якщо він хоче повторити долю Януковича, хай повторяє. Ну вони, курви, що він, що Кличко, що вся влада, які обіцяли, після того, як загинули наші побратимі, обіцяли, що вони наведуть порядок, далі грабують, далі беруть взятки, далі продають і купляють крісла. Поясніть їм, що вони не, ще не Януковичі, що у Януковича було більше сили, більше саме. Вони так же само будуть втікати, будуть, курви, втікати. Або нехай наводять порядок, або ми їх поставимо на місце. Вони не знають просто, що таке лють народу. Один дзвінок, 12 годин, і тут тисячі, десятки, сотні тисяч. А скажіть, а ви в курсі, скільки от, хоча б приблизительно зараз дійсно людей отправились з Майдана на село? О, давай мені. На АТО, я вам можу сказати, 67% Майдану в АТО. Більше, от, більше. Но, 70%. Но, 67%. Ну, слухай, це є соціологія. Соціологію не можна спорити. У них є там похибка, там 2-3%, там є похибка. Суть не в тому. Суть в тому, а при чому тут АТО? Зато теж нам дзвонять, хлопці, не вступайтеся, хлопці, допомагайте, хлопці, заставляйте їх працювати, бо вони, курви, самі здають народ, самі відправляють. Мало того, ви знаєте, що половину людей, які пішли з Майдану в АТО, вони взагалі ніде не числяться. Взагалі ніде не числяться. Та неофіційно. В Германії, як в Германії менталітет вирощувався? Я вам теж скажу, вкрав, поставив руку, відрубали пальці. Вкрав другий раз, відрубали руку. Чому ми так бідно живемо? Знаєте чому? А тому, що у нас квантовими скачками породжуються олігархи. Як можна вложити собі в голову? Ви можете собі вложити в голову? Я зубопротезник. Просто лікар, лікар зубопротезник. І я за рік стаю мільярдером. Коли за границею, в Європі, в Америці, в розвинутих державах, це робиться на протязі 2-3 сторіч. По династії. У нас за рік син курви цього Януковича стає олігархом. Я простой робочий, я дагестанець, я приїхав сюди, у мене жена, троє дітей. По суті, я не грамотний. Ну, у мене в мозгах більше ума, я не хвастаюсь. Я не допущу таких ошибок, які він допускає. В житті не допущу. А он какой-то політик. Как у вас такая бездарь, такие безграмотные политики могут быть в каких-то там министерствах, в каких-то там депутатах? Вот. Это грабители, воры, бандиты. Ни более, ни менее. Беда одна есть у нас в Украине. Знаете, какая? Электората у нас нету у него. Почему? Потому что остались те же олигархи, те же крысы, те же воры, те же суды, та же прокуратура, которые его волей-неволей тянут на дно. Президент у нас более чем хороший, но люди добрые, дайте ему, пожалуйста, доверие немножко, и он сделает. Несмотря на то, что он еврей, хотя все евреи немножко преследуют свой интерес. И я хотел бы, если он меня увидит или услышит, я хотел бы, чтобы он прислушался. Если он прислушается, он вообще победит. Он будет круче, ну, я думаю. Ну, ладно, говорить не буду, но. Не, ну все-таки, я думаю, он будет круче простого лейтенанта Наполеона, если он сделает то, что он пообещал перед выборами. А он пообещал одну маленькую вещь. Если я иду в президенты, я свой бизнес продаю. Продай, и народ тебе поверит. Не продашь, народ поймет, что ты играешь с Россией заради бизнеса. Будь добр, продай свой бизнес и живи ради народа. А купится столицы. Не продашь, завтра, послезавтра народ скажет, ты курва, потому что ты торгуешься между бизнесом и между властью, и поэтому мы тебе не доверяем. Доверие больше, чем деньги.